Творці по металу – так можна назвати колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання, який знаходиться на території села Іскорось Коростенського району. А ще додамо – трударі, благодійники, патріоти міста та України. Саме цей завод на чолі з Олегом Головійчуком найчастіше звучить під час подяк за волонтерство у зоні АТО, за покращення благоустрою Коростеня, поліпшення освітнього, медичного, спортивного простору у проведенні загальноміських та патріотичних заходів. Нещодавно на КЗОТ побував і народний депутат України Сергій Пашинський, який, взявши участь в екскурсії підприємством, був дуже вражений працелюбством колективу та цікавим, якісним і творчим підходом до кожної справи. Хочу відмітити і дух, який тут панує, дух керівника заводу, дух робітників. Питання ж не тільки в обладнанні, питання не в цих стінах, питання в людях, які тут працюють. А тут працюють люди, які переживають за свою право, які горять на роботі, які творять. Творити можна не тільки пензликом, творити можна і в металі, і ми це побачили. Так що я сподіваюся, що наша Коростенщина оці твори отримає в довічне користування. Сергій Пашинський вважає, що підтримка підприємств, створення робочих місць є запорукою успішної держави, розвитку будь-якого міста і регіону. Я хочу, щоб цей завод працював у дві зміни і щоб тут працювали не 150 чоловік, а 500. Потенціал тут є. Під час огляду продукції заводу привернула увагу народного депутата, окрім потужних котелень, мангалів, де спалюють Кремль, велика конструкція сміттєпереробного заводу. Сергій Володимирович вже зараз бачить її роботу на Коростенщині з ціллю вироблення локальної електроенергії від переробляння сміття.